стоять, стоп. Це ви так будете співати? Вас не чути взагалі. Оце от бля-бля-бля-бля-бля має бути чути. Народ, це Костянтинівка чи що? Ще раз. Поїхали. Накурила баба, накурила баба журавля, накурила баба, накурила баба журавля, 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 журавля. Це була репетиція, тепер піде пісня. Тільки ви не співали, вас не чути було. Оцей добродій, трошки старший, співайте разом з нами. Ну що, поїхали? Посіяла баба, посіяла баба, Жура, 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 жура,